Ми маємо дещо зниження захворюваності по області і хочу повідомити, що за останню неділю у нас практично в півтора рази більше, як кажуть, одужало пацієнтів, ніж захворіло. Ми маємо незначну зниження викликів по екстреній медичній допомозі і зменшення кількості госпіталізованих в стаціонари, але сьогодні ще у нас 700. 84 пацієнта, які знаходяться на стаціонарному лікуванні у наших закладах. 284 пацієнта у нас потребують кисневої підтримки, і 20 пацієнтів знаходяться у відділеннях інтенсивної терапії на апаратах штучної вентиляції легень. Скільки людей померло? Сьогодні у нас померло 4 наших. Жителя області, взагалі від початку епідемії, у нас померло 535 пацієнтів. На жаль.